маньяк та знає Соловева в тобі. Також далі рухаємося ще південніше до Соледара Бахмута. Нагадаю, що ми вчора говорили про те, посилаючись на російські джерела, щоправда, оскільки наші мовчать з цього приводу, говорили про те, що з боку Роздолівки, ось тут з півночі, на Соледар рухаються наші війська, відбуваються наступальні дії у бік Миколаївки, в бік Краснополівки. Однак в нас ця інформація з'явилася виключно із ворожих джерел. Немає у нас підтвердження, що вдалося тут по лінії залізниці, по лінії дороги на Краснополівку, на Соледар, з боку Роздолівки все-таки відкинути ворога. Про це писали лише вороги, лише росіяни, тому акуратно ставимось до цієї інформації. Але маємо собі на увазі, що дійсно такі події відбувалися. Далі у нас Васюківка, тут без змін, Оріхово-Василівка, тут наші зайняли важливі висоти, важливі позиції. І вже з'явилися, відповідно, фото із цих боїв, за наслідками цих боїв, за результатами в районі Оріхово-Василівки. 225-й окремий батальйон сил ТРО взяв під контроль висоту 2240, тобто 224. І також поділилися світлиною, яку ми не будемо показувати, оскільки на ній російські полонені із різних підрозділів. 200-та мотострілецька бригада, ну взагалі досі викликає в мене усмішку той факт, що росіяни одну з своїх бригад називали номером 200, 200-та, зважаючи на той військовий сленг і що він означає, особливо у російській армії. Ну і так само різні ПВК там є полонені з різних ПВК, Вагнер, ветерани, Ірбіс, всякі такі різні формування. Просто, щоб не світити обличчя тих полонених і не наражатися на скарги Ютуба, ми фото не будемо показувати, але, може, ви його зустрічали в різних телеграм-каналах. Оце якраз район Оріхово-Васильівки. І зафіксовано тут наші успіхи, де вдалося просунутися до траси М-03. Це траса, ось це жовтим кольором позначена, на Слов'янськ, далі на Харків вона йде. От за неї йде тут боротьба. Росіяни намагаються перекидати якісь свої резерви з району Солодар, Дару, Парасковіївки, Красної Гори, щоб втримати цей район Дубово-Васильівки на південь від цієї траси. І якраз зараз фактично тут боротьба дуже активно відбувається за ці позиції. В районі Берхівки наші продовжують наступальні дії. Однак останнім часом вони дещо сповільнилися. Мається на увазі сповільнилося просування. Отже, дійшли до якихось потужних ліній російської оборони в районі Берхівки і Ягідного. І потрібен час, щоб там ворога звідти вибити. Однак за останній час, за останню добу вдалося звільнити близько 2 кілометри, 1,8 кілометра в районі, власне, Оріхово-Васильівки, який ми вже оглянули, і поруч у Берхівці якраз бої тривають в районі опорних пунктів росіян, по них б'є українська артилерія, працює. Що пишуть росіяни з приводу Бахмута? Нам, в принципі, думка ворога теж цікава, щоб її зіставити, але, знову ж таки, сприймаємо критично ці повідомлення. Пишуть, що на бахмутському направлінні українські війська продвинулись к Клещеївці. Це південь, ми знаємо, це південь від Бахмута, ось цей район. І, відповідно, пишуть, що 1,5 кілометра залишається від населеного пункту українським військам. Можемо поміряти, для цього у нас є засоби на мапі Deep State. Тут бачимо до наших позицій від напису Кліщіївка, скажімо так, більше, 2,4 метри, від сірої зони десь 2 кілометри приблизно. Тобто самі ж росіяни сигналізують, що наші вже просунулися далі, аніж показує нам, наприклад, карта від Deep State. Тобто приблизно, от, напевно, дуже приблизно ось тут, тобто кілька сот метрів ще є тут просування, але такі уточнення у нас ще не з'явилися на цій ділянці фронту. Тобто це беремо собі до уваги, що ситуація може відрізнятися. Зрештою, автори мапи Deep State теж про це нам часто нагадують, що жодна карта не показує актуальних подій. Як правило, всі ці мапи дещо запізніло подають інформацію з метою безпеки для наших військових. Треба закріпитися, треба
забезпечити свої позиції, відігнати ворога, тоді можна показувати, чого вдалося досягнути. Ну, але ми бачимо, що самі ж росіяни бачать, що відбувається просування наших військ, і про це пишуть у відкритих джерелах. І також пишуть вони про те, що в районі Берхівки-Ягідного, ми цей район вже оглянули, теж продовжуються штурмові дії українських військ за підтримки артилерії. Ну, а і так само підтверджують вороги, що біля Оріхово-Васильівки наші збройні сили зуміли декілька важливих висот зайняти в районі траси М-03. Про це ми також уже сказали. Тож, біля Бахмута загалом ситуація добре, позитивно розвивається, не такими швидкими темпами, як це було раніше в районі Кліщівки, там біля Берхівки, але все ж таки ініціатива і далі належить нашим військовим у цьому районі.